І далі, друзі, знаєте, скажу вам про те, що в черговий раз наші Збройні Сили України доводять, що вони незламні і непереможні. Бо завдали вони чергового удару по Антонівському мосту у Херсоні. Про це повідомляють російські ЗМІ. І пишуть, що ворожа ППО спрацювала просто на відмінно. Але місцеві, звичайно, знають, що москалі брешуть, бо кажуть, що є влучання і нарахували щонайменше 10 вибухів. Ось що чули люди. Давайте і ми почуємо.